Якщо є якісь питання, то ви. Будь ласка, депутати Василь Васильович, Шандарко, включіть мікрофон. Скажіть, будь ласка, яке відношення мають призовники, яких будуть призивати осінню до АТО? Згідно чинного законодавства, їх в АТО ніхто направляти не має права, але є норма добровольчого порядку. Якщо він пройшов там учбові підрозділи, приблизно півроку він навчається, проходить і після цього може особисто подати заяву на те, щоб проходити службу. Тільки за особистим зверненням і особистим рішенням.